Маленький принц у парку імені Глоби – робота відомого дніпровського скульптора, нині покійного Володимира Наконечного. У міській раді чутки про знищення витвору мистецтва спростовують. Віджила свій вік не скульптура, а власне фонтан, який вона прикрашає. У плані реконструкції споруда не значиться, тож демонтаж беззаперечний. Але казковий персонаж не піде в металобрухт, а залишиться в парку. Разом із своєю планетою він просто переїде і звільнить місце символу 50-х, тому ж Самсоном. Хоча насправді біблійний велетень із левом займав саме центр озера. Ми зараз відновлюємо театр, цей літній, і ми відновлюємо саме озеро. Тобто там буде проведена його чистка і буде відновлена гідроізоляція на стінках. Для цього необхідно його демонтувати, а в проєкт він не вписується по одній причині, тому що він там, ну, будемо говорити, встановлений, ну, без розрешительних документів, в цьому проблем немає ніяких, лично я не бачу. Но согласно проектной документации, его там нет. И мы проектируем, сейчас там будет памятник Самсона, а ему, я думаю, даже на территории парка найдем какое-то достойное место, и горожане будут ходить и смотреть. Сучасні містяни сприймають парк імені Глоби більше як місце відпочинку із дітьми. Тож певні, що в цьому місці казковий персонаж більш доречний, ніж біблейський. Ви знаєте, я б не советовала убирать то, що все-таки исторически сложившееся было несколько лет. Вот. А если хотят поставить новый памятник, пожалуйста, можно это сделать. Но подумать, может быть, все-таки найдется еще место и поставить памятник другой. Я считаю, конечно, должно быть. Конечно, должно соответствовать тому назначению парка. Да, если это детский, то зачем нам Самсон? Конечно, лучше маленький принц. Ну, я считаю, неуместно. Ну, потому что это парк не исторический и не для скульптур других. Я понимаю, это если, допустим, там разные какие-то исторические скульптуры, то и вот тут место. Просто я считаю, что нет. Все-таки это парк отдыха для детей, для взрослых. Он тут не уместен. Ну, мне что-то очень нравится больше. Это детский парк. Мне больше нравится «Маленький принц». Но хотелось бы, чтобы он был более так эстетически оформлен. Кирило Бережний, Олександр Височин. Новини 9 каналу.